Більше половини свого життя піаністка Наталя Пасічник-Джонсон провела у Швеції, хоча досі лишається громадянкою України, задля того, щоб відкривати свою батьківщину світові. Тут, у Стокгольмі, як і в інших містах Європи, вона послідовно пропагує культуру рідної країни. Тут народився її черговий задум – створення аудіоальбому української класичної музики. Варшавську примадонну Ольгу Пасічник-Плиску і шведську піаністку Наталю Пасічник-Джонсон поєднують спільні проекти, які народжуються у родинному колі. Це той щасливий випадок, коли рідні сестри є однодумцями. Кожен з учасників проєкту займає власну важливу нішу у концертному житті Європи і світу. Однак сьогодні всі вони прямують до Національного радіо Швеції. Еміль Йонасон – один з провідних сучасних європейських кларнетистів. Якоб Кораний – критики називають його одним з найцікавіших молодих віолончелістів Європи. Крістіан Сварфар – зірка європейських і американських концертних залів. Неперевершений південноафриканський баритон Лутандо Каве. Всі вони мої друзі, і тому погодилися грати в проєкті. Та коли вони почали пізнавати твори українських композиторів, то були здивовані, що не чули їх раніше, і сказали, що ця музика просто чудова. За майже півстоліття шведська студія «Біс» завоювала репутацію однієї з найпрестижніших у Європі. Проте українську класичну музику тут виконують чи не вперше. Спочатку я думав, що це чудовий, яскравий номер на біс, але коли почав заглиблюватися у музику, побачив, там багато відтінків і романтику української народної музики, а також клезмеру – музики, яку я так люблю грати. Упродовж багаторічної режисерської праці Ганс Кіпфер створив музичний літопис європейської класики. Нині Ганс відкриває українську музику через музикантів-співвітчизників. Наталіною ідеєю було записати платівку і зробити проєкт, який перш за все відкрив би українську музику, наблизив і розкохав в цій музиці західного скандинавського слухача. The Biz Company. Наша головна мета – досліджувати і представляти світові невідому музику. Коли вони почали пізнавати твори українських композиторів, вони були здивовані, що не чули їх раніше. Вони сказали, що ця музика просто чудова. Цікаво, як вони інтерпретуватимуть і які відтінки додадуть в українську музику, тому що вони нічого не знали спочатку про неї, про нашу історію. І коли я з ними музикую, це для мене як ковток свіжого повітря. Дуже цікаво, яким буде їхній підхід до цієї музики і яку новизну вони внесуть у неї.
У кожної з сестер власний інтенсивний графік концертів, розписаний як мінімум на півроку. Але гастрольна мека для Наталі – Львів, з яким вона пов'язана спогадами про свою першу «Альма-Матір». Юна музикантка вважала спеціалізовану музичну школу імені Марії Крушельницької та Львівську консерваторію найпрогресивнішими в Україні. Але на той час у її власному репертуарі майже не було української музики. Піаністи робили свою кар'єру на відомих публіці творах Баха, Моцарта, Шопена, Чайковського. Музика власної країни була відсунута на задній план. І складалося враження, що нічого ціннісного українці не створили. Більшість музикантів погодилися б зі мною, що найважливішим є пошук музичних артефактів. І це те, що веде нас далі в нашій професії. І тут ми зіткнулися із безодною невідкритих музичних явищ, які варті уваги. Тому це і є скриня зі скарбами. Та коли починаєш занурюватися в глибину історії, знаходиш багато трагічних речей, відкриваєш трагічні історії життів цих композиторів. За останні 100 років українці були змушені битися один проти одного, адже належали до Австро-Угорської, Польської, Російської, Радянської імперій. Польський дідусь Ольги і Наталі був військовим музикантом у Кракові, а український – селянином-хуторянином. Україна як частина Європи завжди викликала апетит у сусідів. Ми були розділені впродовж дуже тривалого часу, і звісно, якщо ви в окупації, ви завжди відчуваєте, що ваша культура відсунута на другий план. Немає можливості розвивати мовою світу. Але це сталося. На початку минулого століття, всупереч політиці російського царату, у Києві з'явився український Парнас. Він розташувався тут, на столичній вулиці Саксаганського, і пам'ятає кроки поетеси Лесі Українки, драматурга Михайла Старицького, композитора Миколи Лисенка. Після геніальних Веделя і Березовського, більше 100 років тому тут, у квартирі, яку знімав з родиною Микола Лисенко, з'явився український клуб і народилася Українська академічна музична школа. Майже нереально тут перебувати. Я майже боюся доторкнутися до цього інструменту. Лисенко створив музичну мову сучасну в українській музиці. Спадщина дуже велика, ми не знаємо всього. Він записав близько, ми не знаємо знову ж точну дату, не все збереглося, але не менше 1500 народних пісень, 500 з яких він свої аранжировки видав за життя. Лисенко, коли зробив свої ці 4 хорові подорожі по Україні, то він приїжджав на місце, там готували виконавців, він об'єднував хор і співав з місцевими, і залишав їм музику. Тільки на вірші Шевченка ним написано те, що ми знаємо, 86 творів. Це хорові великі твори і кантати, і перша українська поема – це той самий Іван Гус. І почалося переслідування, в результаті якого старійшини українського клубу було призначено до уголовної відповідальності за протиправительственную деятельность. Він помер через 3 дні після закриття українського клубу.
30 тисяч українців ішли за труною Лисенка через вулиці Києва. Ця подія оповістила про паростки української революції початку ХХ століття. Прапор української культури підхопили Лисенкові учні – Стеценко, Ревуцький, Лятошинський. Усі вони стали геніями срібного століття українського романтизму. Унікальний український мелодизм твори Лисенка почерпнули зі старовинного фольклору. Це імпровізаційний стиль гри, в основі якого – народний епос, дума. Таким чином народ переповідав історію. Шевченко багато пише про Кобзу. Потім це все закінчилося, як ви знаєте, у 38-му, коли Сталін запросив усіх кобзарів у Харків і їх почали знищувати. Інтелігент з бандурою, він був небезпечним всякому. І тому намагалися кого купити, кого вбити, кому послати на Соловки. Російська влада 19-20 століть вважала кобзарство політичною загрозою. Але хіба лише це? Українські композитори, популярність яких зростала, одразу ж потрапляли під пильне око спецслужб у радянський час. Так було і з Віктором Косенком, автором геніальних обробок народних пісень і неймовірно ліричних музичних новел. Це «Консолейшн» – «Утіха». Один з небагатьох творів Косенка, написаних в мажорному ключі. Більшість української музики написана в мінорі, але розпачливі ноти на початку цього твору також дуже потужні. Він не використовує ніяких фольклорних мелодій, наприклад, як «Колеса», «Скорик» там, чи навіть чи «Лисенко». А от, власне, чути, що він український, що стосується його чуттєвого і емоційно заряженого музичного світогляду. Така музика не личила сталінському режимові, бо розвивала розум і душу. Твори Косенка заборонили до виконання. Після візиту ввічливості до радянських спецслужб композитору дали добро на концертну діяльність. Незадовго Косенко помер. Але тривав час бравурних маршів та червоних здравиць. Утрачено вот это, как бы то, что было у Глинки, у Шуберта, как бы вроде непритязательная музыка, но с которой можно жить, а не просто маршировать там или где-то кого-то убивать под ту музыку. Композитори і письменники, які творили у підневільній країні Великої імперії, були вимушені їхати в Росію і ставати її композиторами. Ті ж митці, котрі залишалися в Україні і прагнули розвинути національну школу музики, не могли сподіватися на популяризацію їхніх творів. Частіше траплялося протилежне. Їх відправляли у вигнання на Сибір. Мій прадід був з походження поляком, мій прадід. І він брав участь в повстанні проти Росії в 63-му році. І був засланий в Сибір. Мій дідо, він був у Львові, він був також інтелігентним. І тепер вже в 1915 році він теж був засланий в Сибір. Скорик
був засланий до Сибіру. Лятушинський змушений переписати свої симфонії. Сільвестрова виключили зі спілки композиторів. Лисенка запросили поставити фантастичну оперу «Тарас Бульба» в Большому театрі, але коли він відмовився перекласти твір російською, його виступ був скасований. Смерті геніальних українських музикантів Березовського, Леонтовича, Івасюка на совісті російського, імперського та радянського режимів. У 47-му році радянські спецслужби спалили твори 63-річного директора Львівської консерваторії Василя Барвінського у дворі цього навчального закладу. Його ж самого відправили в заслання. Юлій Мейтус поряд з чудовими історичними операми писав інші, у яких прославляв радянське життя. Лев Коревуцький через нищівну критику свого концерту перестав писати подібні твори. Микола Колеса був змушений обмежити свої творчі експерименти і повернутися до більш традиційних прийомів. В основному фольклор в радянські часи тільки було. Навіть Лятошинського не знає, що це великий композитор. А якби зіграли його, наприклад, третю симфонію в Берлінській філармонії, де акустика, бо у нього оркестр вагнерівський, треба акустика. У нас в філармонії акустика неможлива для такого. То це був видатний твір. Третя симфонія, вона перевершує там, є знаменитий Сібеліус. Так це не гірше, це висока музика. But, for example, if you say about Лятошинський or Косенко... Якщо говорити про музику Лятошинського, Косенка чи Ревуцького, я гадаю, минуло достатньо часу для того, щоб люди зрозуміли геніальність цих композиторів. Тепер важливо, аби їхня музика віднайшла свого слухача, європейського зокрема, адже вона високої якості і водночас дуже зрозуміла. Протягом 24 років я стою на сцені, і я не пам'ятаю жодного концерту сольного, ні свого, ні Наталкіного, який би не закінчився українською музикою, навіть тоді, коли організатори і про неї не просять. Нині в Україні зростає критична маса людей, котрі захищають свій культурний простір. Поворотним моментом у пробудженні української культурної ідентичності став Майдан Гідності. Так вважає журналіст шведського національного радіо Фредрік Вастрюм, котрий спостерігав за подіями Майдану безпосередньо в Києві. Це трапилося саме через утиски під час правління Януковича. Коли вони надзвичайно посилилися, не було дивним, що люди пішли на барикади і почали боротися за інше життя. Здавалося, що тоді на Майдані, окрім боротьби з режимом, музика була способом об'єднання людей. Хоча важко уявити, що Майдан зміг би виграти тільки з допомогою піаніно. Але відчуття після Майдану було пробудженням, розумінням людей, що вони повинні мати свою країну. Видатний український композитор Валентин Сільвестров вважає себе аполітичною людиною. Однак українська драма 21 століття зачепила його душу і його творчість. Я на Майдані бував, з першого дня я бачив, як це розвивається. І зараз виник великий цикл, називається «Майдан 214». Це акапельний хор, і це більше 40 хвилин. І там структура така – гімни і молитви. Гімни на ті ж слова. І молитви. І це такий код, який на Майдані був. Вони співали гімн і читали молитви. А от антимайдан мовчав. Thank you.
drama in Ukraine started. Коли розпочалися драматичні події в Україні, кожен, хто мав хоча б краплю гідності, не міг виходити на сцену, знаючи, що в той момент хтось помирає, аби для тебе це було можливим. Наталя каже, віднедавна її життя розділилося на до і після Майдану. Тоді, взимку 2014-го, працювати стало неможливо. Скасовувалися концерти, важливі справи. Під час розмов з родиною обговорювалася лише ситуація в українській столиці. Біль, тривога і водночас гордість за співвітчизників, котрі відстоювали на Майдані, і її національну гідність змусили Наталю шукати шляхи допомоги співвітчизникам і популяризації українського мистецтва на Заході. Поки мою країну розстрілюють, і розстрілюють її в кожному сенсі, на кожному фронті, не тільки на фронті, коли вбивають людей, але й тоді, коли мою культуру пригнічують, коли називають мене людиною сорту номер два, коли якусь недокультуру придумують, коли говорять, ох, як нам шкода цих українців, вони завжди якісь такі, от на другому плані, на третьому, в них філософів таких не було, як в нас, росіян і так далі. Коли я чую оцю всю маячню. Від сьогоднішнього дня я сказала, російського репертуару я співати не буду. І в тих місцях всюди, де в мене він замовлений, я сказала, я пропоную репертуар західний і український. І уявіть собі, що ще в жодному місці мені не сказали, то ми не згоджуємося. Шведський скрипаль Крістіан Сварфлар асоціює настрої української музики з подібним відчуттям у музиці свого народу. У шведській мові є таке слово «вемод», що означає «тихий смуток». Я думаю, це дуже сумно, що ми не знаємо про всі ці скарби багатьох українських композиторів сучасного і минулого. Я хотів надати саме цьому твору той особливий, мерехтливий відблиск та внутрішню ніжність. Я обрав іншу скрипку, чудовий старий італійський інструмент, голос якого, на мою думку, краще поєднується із музикою і прекрасним голосом Ольги. Окей. Я люся, я скільки не влягла вам тест, це все, прошу. В ній є щось таке, що може навіть важко вербально якось окреслити. І це дуже добре. Це дуже добре, що в ній немає слів. Бо з цими словами ми би тільки просто її заземлили. А вона от є така, знаєте, понад горами, понад простором, і кожен хай в ній чує те, що він в ній чує. We have fantastic solists. Фантастичні музиканти Наталія та Ольга і їхні друзі. Я відкрив для себе ще одну сторінку класичної романтичної музики. Приходить час, коли потрібно працювати над іншими записами, і тоді це повертається до тебе або через радіо, або через музичних критиків, і ти слухаєш це знову. Ти знову можеш це почути через роки. Thank you.
відомий у світі південноафриканський баритон Лютандо Каве спочатку вагався співати незнайомою мовою. Однак, коли українські колеги переклали йому поезію Шевченка, погодився. Читаючи цю поему, я справді можу відчути її суть, адже слова дуже сильні. Це нескінченна молитва. Я можу представити суть пісні досить легко через історію моєї країни, народ якої пережив апартеїд. Цей твір дозволяє мені справді зрозуміти, що відбувається в Україні зараз. Віднедавна шведський віолончеліст Якоб Кораний включає у свої концерти твори українських композиторів. Якоб плекає ідею концерту заклику до миру від митців з усього світу. Музикант асоціює мову Миколи Лисенка із сентиментальною музикою іншого композитора українського походження. Я думаю, він жив майже в той час, коли і Чайковський. Вони не однакові, але у них є спільні сентименти. Це надзвичайно красиво, лірично і меланхолійно, я б сказав. У цій музиці є сила, яка захоплює серце. Я відчував себе неймовірно щасливим нарешті отримати хороший шанс продемонструвати, що ти можеш позитивно впливати на щось, не просто граючи музику, але використовуючи музику для того, щоб працювати заради миру і змусити світ відкрити щось, що він не чув і не бачив раніше. Для мене велика честь бути частиною цього. Це не музи мовчать тоді, коли гармати. Це, власне, гармати мовчать, коли музи говорять. І я все надіюся, що вони замовчать тоді, коли, власне, музи починають брати слово. Арво Пярт сказав, що коли б його попросили назвати одного композитора 20-го століття, він назвав би Сільвестрова. І він говорить, що те, що це геніальний композитор, напевне, усвідомлять наступні покоління. Опальний у радянські часи авангардист Валентин Сільвестров – автор безлічі багатогранних творів. Водночас є представником новітньої генерації українських композиторів, котра віднаходить нові стилі і жанри. Його багателі уособлюють прагнення людини до світла і гармонії. Після запису цього диску я маю надію, що організатори концертів «Імпресаріо» зможуть відкрити для себе цей альбом і знайти свій шлях цю музику. Вона варта того, аби опинитися на великій сцені. За що нині в Україні триває війна? І під час Майдану Гідності, і нині на Донбасі ми відстоюємо територію наших душ, ментальності, мови, багатющої культури, настільки потужної, що змогла вижити навіть в умовах столітньої культурної гібридної війни. Українсько-шведський культурологічний проект, підтриманий молодими європейськими зірками, інтегрує наші музичні скарби у світову культуру. Цей процес має стати безперервним. Тож слово за іншими українськими музикантами.